Відстань у 1200 кілометрів – не ліміт для Збройних сил України в питанні ударів по глибоких тилах Російської Федерації на її материковій території. Про це заступник головнокомандувача Збройних сил України Вадим Сухаревський повідомив журналістам. Ми зробили Україну нацією, який відома всім во всьому світі. Зокрема, в нього запитали, наскільки в Україні збільшила спроможність завдавати ударів глиб РФІ на відстані мінімум 1200 кілометрів після атаки на так званий завод із збірки шахедів у місті Єлабуга, що в Татарстані. Для того, щоб не відкривати всіх карт, я скажу, що триває повсякденна робота у плані покращення цих моментів. І повірте, уже на сьогоднішній день 1200 кілометрів – це не ліміт, підкреслив Харевський. Втім, він відмовився назвати максимальну дальність українських засобів ураження для завдання ударів вглиб російської території. Нагадаємо, що саме Вадим Сухаревський був першим українським офіцером, який віддав наказ відкрити вогонь по російським диверсантам 13 квітня 2014 року. Підсумки тижня, скажу так, що ситуація залишається на відтинку, де підрозділ продовжує виконувати бойові завдання, саме Бахмутський відтинок, достатньо складна. Перепрошую. Да, зараз ми вас побачимо. Зараз ми пропонуємо так. Це паралельно приходять дзвінки. Угу. Перепрошую за незручність. Ситуація на відтинку Бахмутський саме залишається достатньо насичена. Це один з продовжує бути з пріоритетним напрямком для противника. На поточний момент основний акцент противник робить на місто Часів-Яр, штурмує умовно сам населений пункт і намагається обійти по флангах, штурмуючи населені пункти Богданівка і Іванівська з лівого справа фланга для них. Штурми відбуваються різні. Протягом тижня різна абсолютно тактика. Десь противник штурмує такими, знаєте, поетапними кроками накопичення. Це коли вони заводять на передові позиції свій особовий склад по одному, по двох, вони долають суттєві відстань, накопичуються до взводних двох і потім вчиняють ударні штурмові дії під прикриттям ударних засобів БПЛА і також артилерії. В деяких випадках противник проводить масовані штурми з задіянням броньованої техніки. От на цей тиждень, який завершується, були дві такі масовані атаки. Перша атака противник задіяв близько 30 одиниць легкоброньованої і броньованої техніки. Діяли вони згідно настанов російських окупаційних військ, тобто дві години працювала дуже потужна їхня артилерія, система реактивного вогню, гради, урагани, сонцепьоки, зокрема. Потім під прикриттям ударних засобів БПЛА, артилерії, а також авіації, гвинтокрилів, які кидають некеровані боєприпаси типу «Нурси», а також літаки, які скидають керовані авіабомби, противник пішов в наступальні дії в напрямку Часового Яра, а також в напрямку населеного пункту Іванівське. В результаті цих штурмових дій противник втратив на полі бою 22 одиниці броньованої техніки з 30. Це спільний результат Сили оборони, спрацювали всі потужно, протитанкісти, піхотинці, артилеристи, зокрема, тільки підрозділ, який я маю за честь очолювати, кожного разу про це кажу і наголошую, вдалося в той день знищити 9 одиниць легкоброньованої техніки, ще дві пошкодити, знищити баги і допрацювати по тих штурмових групах, які противник зміг спішити, вони зайняли певні позиції. До прикладу, вчора о 4-й годині ранку противник штурмував, залучивши 6 одиниць броньованої техніки на вузькому відтинку, 2 танчики, 4 БМП навантаження піхотою. Підрозділу вдалося знищити 5 з них. Інколи так складається, що в умовах браку боєприпасів, протиповітряних засобів, саме в питанні відбиття атак противника з залученням броньованої техніки, подібні підрозділи до нашого, це ударні безпілотники, грають ключову роль на лінії бойових дій. Але водночас цим я наголошую і буду наголошувати кожного разу, що основна важкість війни лягає на плечі піхотних підрозділів. Я точно знаю, про що кажу, тому що ми свій бойовий шлях починали саме як стрілецька рота, як піхота. Ми отримували позиції, відбивали атаки противника. Піхотинцям найтяжче. Всі решта сил оборони, їхнє основне завдання – не допустити, щоб противник заскочив на наші передові позиції і намагатися бити противника дистанційно, облегшуючи долю піхоти, даючи їм можливості оборонятися і, відповідно, вчиняти покращення попередньому краю. Це активна оборона, яка відбувається в населеному пункті зараз Іванівське і Богданівське переважно. Чому? Тому що там деякі вулиці, вони є абсолютно мігруючі. Противник накопичив сили засобів, видавив сили оборони, зайняв позиції. Потім ми його розмолотили спільними зусиллями, просунули з наші піхотинці, покращили передній край. По дві вулиці вони є перехідні, ну умовно я зараз кажу по дві вулиці, як в Богданівському, так і в Іванівському. Основні такі проблемні питання, на які треба звернути увагу. Якщо в питаннях засобів БПЛА розвідувально-ударного типу «Дія» за рахунок державних програм
і безкінечної підтримки української нації, благодійні організації, фонди, кожен українець хто донатить. В деяких засобах ми виходимо в паритет з ворогом, в деяких намагаємося його наздогнати, то противник на поточний момент має повну перевагу в повітрі за рахунок літаків. Керовані авіабомби, які вони скидають, це від 500 кілограм боєприпас, який летить достатньо влучно на поточний момент, тому що вони провели модернізацію, і об'єктивно знищує позиції, в які потрапляє. Якщо казати про позиції, які розташовані в лісосмугах, це дуже складне питання, тому що складно укритися від цього боєприпасу. Якщо кажемо про міську забудову, вони можуть на короткий відтинок скинути там до 30 авіабомб і знищити один, другий, третій будинок майже вщент. Протиповітряні засоби мають обмежену кількість боєприпасів, тому противник дійсно намагається ці можливості для себе використовувати по максимуму. Не може так він це зробити, як відбувалося на Авдіївському напрямку. Це обумовлено географічним розташуванням військ і колосальною роботою хлопців та дівчат з протиповітряної оборони. Але переломне в цьому напрямку річ, яка могла б зіграти свою роль важливу, це додаткові протиповітряні засоби боєприпасів до них. І, звісно, це літаки F-16. З практики минулого літа нам вдалося тоді, нам, я маю на увазі силам оборони, знищити декілька гелікоптерів на Бахмутському відтинку, і їхня присутність в повітрі стала в рази менше. Якщо літаки F-16 з'являться в повітрі і зіб'ють декілька літаків противника, інтенсивність їхнього застосування буде набагато нижче. А чим менше інтенсивність застосування, тим менше враження наших передових позицій. Тому на поточний момент в мене, знаєте, зараз такий стан стриманого оптимізму. Я вірю в українську націю, вірю в Збройні Сили України, але є те, що математично не можна виключити. Це нам критично необхідні боєприпаси, вся номенклатура до різних засобів і протиповітряних систем реактивного вогню, і, зокрема, дозвольної артилерії. Спасибі за цю думку. У нас, Юрію, залишається там буквально хвилина і здешиться. Я не можу вас не спитати, виходячи з тієї комунікації, яка є з Ахілесом, в частині рекрутингу кажуть, що попит до того, аби стати до вашого строю і з боку цивільних у тому числі, перевищує пропозицію. Чи так це? Бо ви знаєте, да, от упродовж цього 24-го року ми активно говоримо про те, що можна долучитися до вашого батальйону і цивільним у тому числі, і військовим. Як зараз ситуація? І якщо якісь спеціалісти потрібніші за інших, ну, прикладом, та, ви розкажіть про це, може, люди відгукнуться. Перше, я пригідно дякую команді вашого телеканалу за те, що ви системно рекламуєте рекрутинг, а також долучаєтесь до реклами зборів, тому що це ресурс як людський, так і ресурс фінансовий для того, щоб ми могли бути ефективні в цій війні за рахунок тих засобів і особового складу, які у нас є в підрозділі. Що стосується попиту, дійсно, я приємно здивований, дуже багато надходить заявок саме від цивільних, які є військові зобов'язані, але ще поки що не з'явилися до центру військової комплектації.